Доброго ранку, 8:30, у студії Ірина Аріон. Вітаю вас. Обмеження руху великогабаритного транспорту ввели в області через спеку. У цей період машини повинні перевозити не більше 24 тонн вантажу. Такі обмеження діють з 10 до 22 години. Наступив літній період, піднімається температура, і в разі підвищення температури до плюс 28 градусів також вводяться обмеження на рух транспорту, щоб не попередити руйнування дорожнього покриття. Допустимі норми при плюс 28 – 24 тонни повної маси і 7 тонн на віз. Наша знімальна група виїхала у два населених пункти, де шляховики фіксують найбільше перевантажених автомобілів. Це село Пашківці Хмельницького району та селище міського типу Наркевичі у Волочиському районі. Подробиці розповість моя колега Тетяна Пресикар у вечірньому випуску новин. У рамках другого міжнародного кінофестивалю «Бруківка» презентували пластиліновий анонс заходу. Його автором стала режисер-мультиплікатор Тетяна Ясінчук. Нагадаю, кінофестиваль короткого метра «Бруківка» у місті Нацмотричем триватиме з 22 до 24 червня. На нього було надіслано понад 3200 фільмів. До фіналу пройшло 75 стрічок та 20 соціальних роликів. 24 червня о 10 годині в рамках фестивалю відбудеться майстер-клас із мультиплікації. Волочиський агробізнес зіграє з дніпровською збірною «Дніпро-1» за звання найсильнішої команди другої ліги чемпіонату України з футболу. Зустріч запланована на 9 червня на національному комплексі «Олімпійський» у Києві о 20 годині. У професійній футбольній лізі агробізнес і «Дніпро-1» назвали найуспішнішими дебютантами вітчизняного чемпіонату. Команди вперше виступили в другій лізі і посіли перше місце в своїх групах. Їх матч назвали «Золотим». Я думаю, що це хороший результат для нашої команди, але було нелегко, можу вам так сказати, тому що роботи пророблено дуже багато. В першу чергу, звичайно, я хочу подякувати всім футболістам, тому що вони виходили на поле і грали, досягали результату. Я не думаю, що ще якась команда другої ліги за 8 турів до кінця оформила вже путівку в першу лігу. Золотий матч буде цікавий, перш за все, для вболівальників на головній арені країни. Будемо налаштовуватись, показати перш за все хороший якісний футбол. Ми, звичайно, будемо грати на перемогу. І це було останнє повідомлення випуску. Наступний випуск інформаційний дивіться о 13:30. До зустрічі в ефірі.